Автор Леся Українка. Вірш «Мамо, іде вже зима». Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває, а я пташа вже нема. Мамо, чи кожна пташина у вирі на зиму літає? У неньки спитала дитина. Ні, не кожна, отказує мати. Он, де бачиш, пташина сивенька скаче швидко, он там біля хати, ще зосталась пташина маленька. Чому ж вона не втіка? Нащо морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що знову прилине весна. Мамо, ці пташки сміливі, певно, ще й дуже, чи то безпечні такі. Чуєш, свіренькою, так, моїм про зиму байдуже, бач, розпівались як. Не байдуже їй пташці, мій синку, мусить пташка малесенька дбати. Де б водиці під краплинку дістати, де поживку під снігом шукати. Чом же співає чудна, краще б шукала б зерна. Хоч головна співав веселенько, розважає пташине серденько, жде, що знову прилине весна.